Театралізований похід з осликом у Тернополі цього року розпочався на перехресті вулиць Руської та Йосифа Сліпого. Спочатку Ісус зустрівся із Закхеєм, який, аби побачити Христа з натовпу, виліз на дерево. Щирість і відвертість Закхея під час зустрічі з Христом приносять несподівані для нього плоди. Він змінився. Все, що неможливо у людей, можливо є в Бога. Закхей до зустрічі з Спасителем робив все заради матеріального збагачення, а вже після показує велич духа і готовність половину свого майна роздати убогим, а якщо когось скривдив, повернути вчетверо. Далі Ісус перекинув стіл торговців, аби люди пам'ятали, день святий потрібно святкувати. Виконавець ролі Ісуса брат Дмитро до походу готувався насамперед духовно, молився, переглядав фільми про страсті Ісуса Христа. Кожна людина на вербну неділю, каже семінарист, має відчути безмежну любов Спасителя, який знає, що сьогодні йому кричать «Осанна», а вже за кілька днів кричатимуть «Розпни його». Вже тиждень є дійсно до тої Пасхи, має відчувати десь найперше ту радість, вдячність Богу за те, що він зробив, так? За те, що він в'їжджає сьогодні. Він знає, що його буде чекати далі, але він в'їжджає заради того, щоб нас спасти. І дійсно має бути вдячна, має роздумувати, щоб ми були послідовні в своїх вчинках. Тобто ми не маємо там сьогодні казати одне, а завтра інше. Тобто ми будемо дійсно такими, маємо бути послідовні і дійсно бути тверді в своєму і пізнавати правду, і жити згідно своєї правди, яка є пізнана, яка є об'явлена Богом. Вербові гілки, які кожен приносить до храму, символізують майбутню перемогу Христа і є виразом людського прагнення приєднатися до урочистого привітання, яке приготували колись Ісусові мешканці Єрусалима. Душа піднесена, таке торжественно, ми йшли святим постом, ми постилися, ми старалися духовно зміцнитися, ну і відчути цю благодать, відчути цю радість іменно сьогодні, в цей день. Незважаючи на такі хмари, вважаю, що Господь зійшла сьогодні великі ласки на людей і, можливо, вони задумуються про цю історію, що Ісус ішов у славі, сьогодні кричали «Хвала тобі, алелуя», але через декілька днів його розп'яли. Наразі ми так в житті робимо. Але, можливо, саме оця історія заставляє нас задуматися, що потрібно спинитися і більше давати любов в своєму житті. Відчувається таке, дуже хочеться справді побачити Ісуса живого. І жаль, що його розп'яли на хресті. Сьогодні вербна неділя, і ми з родиною прийшли святити вербу. Верба б'є, не заб'є, через тиждень буде Великдень. По дорозі під ноги Ісусу діти кидали пелюстки троянд. Перед архікатедральним собором непорочного зачаття Пресвятої Богородиці на Ісуса з апостолами чекало духовенство. Ми просимо, Ісусе, дай нам ту ласку сильної віри, щоб наша віра не захиталася, як тих, які кричали «Осанна», а через кілька днів будуть кричати «Розпни його». Осанна во вишні, благословений той, хто йде в ім'я Господнє. Слава Ісусу Христу!